Мої вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. Учасникам бойових дій для безкоштовного проїзду у громадському транспорті Тернополя картки тернополянина не потрібно. Їх і надалі обслуговуватимуть на безоплатній основі за умови пред'явлення відповідного посвідчення. 9 січня стартує реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Напередодні святвечора різдвяною кутею у благодійному фонді «Карітас» пригощали людей, які потребують підтримки. Учасникам бойових дій для безкоштовного проїзду у громадському транспорті Тернополя картки тернополянина не потрібно. Їх і надалі обслуговуватимуть на безоплатній основі лише за умови пред'явлення відповідного посвідчення. Такої домовленості досягли представники управління транспорту, комунікацій та зв'язку міськради з перевізниками. Якщо ж учасники бойових дій, які зареєстровані у Тернополі, хочуть оформити соціальну картку тернополянина, то мають можливість зробити це безкоштовно та поза чергою. Про це повідомляють у Тернопільській міській раді. 9 січня стартує реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Скільки часу вона триватиме і які особливості цьогорічного попереднього тестування, дізнавався Тарас Бурак. Пробне тестування стартує 24 березня. В цей день всіх, хто вирішив перевірити свої знання, екзаменуватимуть з української мови і літератури. Знання з англійської та іспанської мови, біології, географії, історії України, математики, фізики, французької та німецької мови, хімії можна перевірити 31 березня. Обрати для тестування можна лише один предмет. Реєстрація на пробне тестування триватиме майже місяць і відбуватиметься на інтернет-ресурсі Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти для учасників пробного тестування нашої області. Реєстрація досить проста, але вона індивідуальна по бажанню, адже пробне тестування за кошти фізичних та юридичних осіб. Вартість одного пробного тестування становить 132 гривні, що на 3 гривні більше, ніж в минулому році. Реєстрація триватиме до 31 січня. Якщо людина не змогла взяти участь у тестуванні, сплачені кошти не повертаються. Ця особа має право отримати комплект тестових матеріалів і спробувати свої знання вдома, каже Юрій Шайнюк. Він пояснює, оплачені кошти витрачатимуть на матеріали для тестування та оплату роботи тих, хто працює над створенням тестових завдань. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, «Вісті ТТБ». Микола Василечко – фотограф, краєзнавець, журналіст. Створив електронну тернопільську енциклопедію. Задум цього проєкту з'явився у нього ще 10 років тому, адже був активним дописувачем Вікіпедії протягом багатьох років. Микола Василечко розповідає, новий формат більш сучасний і зручний. Уже зроблено 1700 заготовок майбутніх статей. Триває робота над стартовими сторінками, стилем енциклопедії, у якій можна буде знайти корисну інформацію про наш край та людей, які в ньому живуть. Від тернопільського енциклопедичного словника вона буде відрізнятися тим, що вона буде інтерактивною, її можна доповнювати. На відміну від паперової, яка вже вийшла, її доповнити не можна. І, наприклад, якщо там є якісь уточнення, чи навіть виправити помилки, які є. І електронна енциклопедія не обмежена наразі у розмірах. Тобто можна більше писати, якщо якісь події відбуваються у житті певної людини чи в історії населеного пункту. Фахівці управління Державної служби з надзвичайних ситуацій обстежили територію поблизу села Нижче Зборівського району, де напередодні місцевий житель виявив предмет, схожий на боєприпас часів Другої світової війни. І в результаті пошукових робіт із землі вилучили три реактивні снаряди калібром 132 мм часів Другої світової війни. Боєприпаси знищили, повідомляють в управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Тернопільській області. Різдвяною кутею у благодійному фонді «Карітас» пригощали завчасу. Майже сотня людей, які потребують допомоги і підтримки, зібралися тут напередодні святвечора. Кажуть, важливо, щоб на старість було кому ложку води подати. А як нема, то у благодійному фонді «Карітас» і води налиють, і куті насиплять, і молитвою підсоблять. Прийшовши сюди в стіни благодійного фонду «Карітас», який ви дуже часто відвідуєте, ви і маєте нагоду, власне, поправлятися в тому терпінні. І сьогодні, думаю, що ніхто звідси не вийде обділений.
Зараз ми будемо мати молитву на благословення цього калача і цієї святої куті, які згодом вам будуть роздані, і ви їх принесете до своїх домівок. І це є, власне, символ цього величного свята Різдва Христового, зокрема, серед нашого українського народу. Благодійна їдальня у фонді працює активно. Щодня тут гарячі обіди для людей малозабезпечених і бездомних. На Різдво для них традиційно готують святкові страви, варять кутю і печуть калачі. Для них є особливий такий святковий різдвяний, можна сказати, вечеря. Для них ми приготували кутю. Зварили пшеничку, заправили цукром, маком, ізюмом, з'яли таку смачну, від душі солодку страву. Це дійсно дуже велика відповідальність, тому що люди різні приходять, дуже багато з яких дуже в складних умовах проживають, які проживають на вулиці. Сьогодні ми стараємося поділитися цією любов'ю з нашими потребуючими, адже не кожен з нас є наділений, наприклад, тим святковим столом, тим святом Різдва. Ось, і тим самим ми хочемо їм показати це свято Різдва. Майже сотня самотніх людей прийшли у Карітас за гостинцем. Різні за віком і життєвими долями, усі вони потребують доброго слова і підтримки, особливо на Різдво. Виліз та й на вулиці, що мав тяжке життя, дитинство, що вижив. А зараз ви живете на вулиці чи маєте хату? В тяжких умовах живу, що без газу, в аварійному домі, такі прості хаті, що без, світло є, але газу нема, просто аварійні пічки, аварійні, все аварійне, що дуже тяжких умовах просто виріс, але то, що... А зараз не маєте можливості піти на роботу і заробляти? Я маю пенсію, 24 роки на рупі, я маю рупу. Сама живу, я одинока людина, нікого нема в мене і живу сама. Але їду завтра до сестри, до Львова на праздник. Я дуже люблю ходити до церкви, люблю молитися, люблю все, як маю. Приходите до Карітасу? Помагають вам? Помагають, одежу помагають, їдлом помагають, всім, що можуть, то дадуть. Хай Бог відкриється, спасе душу кожного, хто тут є. Ми молимося за спасіння людей цих, що мало забезпечені. Ми молимося, ми дякуємо Богу, що Бог виходить на зустріч нам, що Бог кормить нас, що Бог не дає пропасти нам. Світлана Шумна, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. І напередодні різдвяних свят церкви області перевіряють поліція, пожежники, кінологи та вибухотехніки, щоб не допустити пожеж чи інших надзвичайних подій. Детальніше у наступному матеріалі. Щоб свято для людей не перетворилося у горе, під час святкових богослужінь екстрені служби області проводять у храмах профілактичні перевірки. Здійснюється комплекс заходів по перевірці та обстеженні культових споруд перед різдвяними новорічними святами. Основною метою проведення комплексу даних заходів є забезпечення належного порядку та благополуччя громадян під час відзначення Різдва Христового. Проте обстеження храмів – це не єдині заходи безпеки. Правоохоронці спілкуються з настоятелями церков, а також парафіянами. Вони нагадують, як поводитись під час пожежі, а також у разі виявлення небезпечних предметів чи підозрілих людей. Зробити усе, аби люди почувалися у безпеці, просить правоохоронців одна з прихожан. Жінка переконана, що такі перевірки зайвими не будуть ніколи, бо кожен хоче свята зустріти лише з позитивним настроєм. Добре я ставлюся. Як же я ставлюся? Щоб було все добре, бо я ходжу сюди, це моя любима церква, я сюди приходжу, як до рідної мами. Бо наші отці дуже, яких ми поважаємо, бо вони, я тут уже 20 літ церкві, 20 отці, і я з ними. І вони нам допомагають, і ми сюди йдемо з радістю. І хочемо веселих свят. Різдвяні свята – це дні, коли в церквах збираються люди. Тому рятувальники та правоохоронці закликають усіх бути особливо обережними, уважними та відповідальними у поводженні із вогнем, електричними приладами та оздоблювальними матеріалами. Ми зараз живемо в час неспокою, хоч і ми далеко від лінії фронту на заході України, зовсім протилежній стороні, але все-таки безпека людей повинна бути найперша. Тернопільські пластуни передали журналістам обласної телерадіокомпанії Вифлеємський вогонь миру – символічний вогонь з місця народження Ісуса Христа.
Світло вогника – символ тепла, миру та злагоди, а також душевного спокою і любові до людей, кажуть дівчата. Напередодні Різдва пластуни передають Вифлеємський вогонь у всі державні установи, навчальні заклади та громадські організації області. Також усі охочі можуть запалити вогник у тернопільській станиці Пласту. Він горітиме там до 19 січня. Ми передаємо цей Вифлеємський вогник тернопільській телерадіокомпанії і бажаємо їй всього найкращого. Традиція передавати Вифлеємський вогонь миру започаткована в 1986 році австрійськими скаутами. І щороку скаути з Австрії їдуть в місто Вифлеєм, де народився Ісус Христос, беруть цей благодатний вогонь, привозять місто Відень і роздають на всередині грудня всім скаутам світу. Понад 19 років традицію цю підхопили пластуни з України. І щороку ми теж в складі делегації є вже кілька років, куди їде місто Відень, де переймаємо цей благодатний вогонь з міста Вифлеєму і привозимо його сюди. Ми роздаємо по різних установах нашого міста та області, це державні структури, лікарні, навчальні заклади, також організації, які нам допомагають в розвитку нашої організації «Пласт». І всім бажаючим, хто бажає мати цей благодатний вогонь на святий вечір в час різдвяних свят. Цей вогонь приносить мир, радість, тепло всім людям, які цього потребують. У благодійному фонді «Карітас» втілюють новий проєкт «Соціальне середовище для молоді з обмеженими можливостями». В учасників є нагода відкривати творчі здібності, спілкуватися з однолітками, не замикаючись у собі. Напередодні Різдва друзі вітали з днем народження активного учасника проєкту паралімпійця, чемпіона України з метання ядра Василя Кібляра. Як приймають в «Карітасі»? Як тобі тут? Мені дуже добре, я дуже задоволений. Мені кажуть, дуже добре допомагають, так сказати. Ну, я тут і щасливий побуваю. Так. Любиш різдвяні свята? Ну, і не тільки люблю, хочу побажати нашим воїнам, а то різдвяним святом і миру вам, здоров'я, щастя і всього, і Божого благословення. І ми тебе вітаємо з днем народження. Здоров'я тобі міцного і щоб ти допомагав іншим, знаходив себе. І сьогодні в нас особливий день. Сьогодні 33 роки Василеві, нашого друга, який теж він є чемпіоном України паралімпійських ігор по метанню ядра і учасник Олімпійських ігор у Пекіні. Йому сьогодні 33 роки, ми його вітаємо, маємо святковий торт. Фрукти, подарок для нього маємо. І ми дуже раді, що він відвідує наш центр і дуже такий надійний хлопець. Що, защедруєте з нагоди дня народження і Різдва Христового? Добре, давайте. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Продовж різдвяних свят правоохоронці та працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій працюватимуть у посиленому режимі. Також у комунальному підприємстві «Тернопільміське теплокомуненерго» попереджають про можливі випадки шахрайства. І просять тернополян не залишати свої домівки без нагляду під час свят. На Тернопільщині на Різдво працюватимуть 458 працівників поліції та 12 військовослужбовців Національної гвардії України. Під пильним наглядом поліції перебуватимуть також підприємці, які торгують хвойними деревами, піротехнічними засобами. Не відпочиватимуть поліцейські і під час святкування Різдва. Зокрема, зусилля поліції будуть звернуті на церкви. Хочу звернутися до мешканців області. На період святкування новорічних та різдвяних свят багато громадян покинуть свої домівки, а тому, аби їх вберегти, десь постарайтеся дати їх під нагляд своїм сусідам, своїм близьким, родичам. В управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій Тернопільській області кажуть, у період Нового року надзвичайних ситуацій не траплялось. Проте, щоб запобігти екстремальним випадкам, на службі впродовж різдвяних свят перебуватимуть 200 рятувальників.
Напередодні святкування рятувальники здійснюють комплекс заходів, спрямованих на недопущення виникнення надзвичайних ситуацій під час різдвяних свят. Найбільша увага приділяється об'єктам з масовим перебуванням людей, а також культовим спорудам. Безпосередньо напередодні було проведено фахівцями ДСНС інструктажі з священнослужителями, а також з особами, відповідальними за безпеку праці та пожежну безпеку на об'єктах. Також працівники комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» закликають тернополян не залишати своїх домівок під час різдвяних свят, адже невідомі надсилають повідомлення про неіснуючі перевірки. 28 грудня надійшло повідомлення про те, що до помешкань тернополян, вставляючи в двері повідомлення про те, що наше підприємство планує проводити заміри температури в помешканнях тернополян через те, що десь є звернення і скарги сусідів, що неналежним чином проводиться обігрів приміщень. Ми такого, в принципі, завдання не давали і хочемо тернополян десь офіційно повідомити про те, що комунальне підприємство до цієї, будемо сказати, афери не має ніякого відношення. Як повідомляють у Державній службі надзвичайних ситуацій під час святкування Нового року, надзвичайних випадків не зафіксували. Були лише рядові пожежі, які не завдали матеріальних збитків. Богдана Сарабун, Василь Панчук, Вісті ТТБ. У Тернополі посеред зими розцвіли троянди. Це явище екологи пояснюють аномальними погодними умовами, які спостерігаються на Тернопільщині вже кілька років поспіль. Подробиці у сюжеті. Метеорологи зазначають, що така тепла зима для Тернопільщини не характерна. Однак в останнє десятиліття перевищення температури кліматичних норм спостерігається все частіше. Ті погодні умови, які ми спостерігаємо сьогодні, вони дійсно для нашого регіону є не зовсім звичними. Оскільки у нас практично щодня середньодобова температура повітря перевищує, значно перевищує кліматичну норму, і в окремі дні вона наближалася до історичних максимумів, тобто до тих днів, коли було найтепліше в даний період часу. Оті погодні умови, які ми бачимо сьогодні, ми до них починаємо звикати, оскільки останні десятиліття, останні 15 навіть років, вони дедалі частіше в нас спостерігають. Деякі тернополяни кажуть, тепла зима зовсім не тішить, адже звикли, що на різдвяні свята має бути сніг. Визнають, такої температури у січні не пригадують. Було б краще, якби було без сніг, чи не так? Нема трошки тої атмосфери такої зимової, але вже привикаємо. Осінню така погода, то хай би була, але зимою хочеться зими. Нема атмосфери такої новорічної різдвяної. Якби був сніг, то, напевно, було б трохи краще. Потепління вплинуло не лише на святковий настрій тернополян. Від зміни клімату постраждали деякі зелені насадження. Зокрема, кілька років поспіль у Тернополі восени вдруге цвіли каштани. Цьогоріч же в січні розквітли ромашки й троянди. Екологи Тернопільської міської ради кажуть, у зв'язку зі змінами погодних умов змушені вибирати для посадки нові рослини, які добре себе почувають у теплому кліматі. Бо звичні для нас дерева, як ялина чи береза, все частіше гинуть у Тернополі. Під час проведення щорічних заходів з озеленення ми, як правило, в останні роки використовуємо посадковий матеріал, який не є характерним для наших міських умов, і в попередні роки, який би просто в нас тут не прижився. Наслідками глобального потепління, точніше, є, наприклад, для рослинності це те, що багато видів рослин в останні роки просто гинуть. Ми спостерігали у 2017 році, що дуже багато, наприклад, беріз і ялин засохли. Змінився клімат не лише в Україні, стверджують екологи. Для прикладу, у Польщі цьогоріч осінь видалась настільки теплою, що лелеки не відлетіли у вирій. До цього такого ніколи не траплялося. Соломія Струс, Василь Панчук, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. На цьому у мене все. Всім бажаю вдалого вечора, а головне – мирного і сонячного неба. Побачимось.